13-й тиждень війни боротьба триває, як з окупантом, так і з українською корупцією. Про те, як працює НАБУ у воєнний час – у нашому відеодайджесті. Понад 155 мільйонів гривень отримали ЗСУ цього тижня завдяки роботі НАБУ і САП. 300 тисяч доларів США передали Збройним силам України 17 травня. Це ті гроші, які були вилучені під час розслідувань зловживань податківців. А вже наступного дня військові отримали ще один транш готівкою. Це понад 3,7 мільйонів доларів США, 846 тисяч євро, 20 тисяч фунтів стерлінгів та 242 тисячі гривень. Загалом в еквіваленті сума складає понад 146 мільйонів гривень. Цікава історія цих коштів. Минулої весни детективи НАБУ викрили на хабарі адвоката, який за збігом обставин виявився близьким родичем голови окружного адміністративного суду міста Києва. Провівши обшуки у його конспіративній квартирі, детективи знайшли багато цінних речей, антикваріат і готівку – мільйони доларів, сотні тисяч євро і 100 ізраїльських шекелів. Шекелі, щоправда, лишаються під арештом, решта ж коштів допоможе зміцнити обороноздатність України. Що ж до самого адвоката, він із березня цього року знаходиться на лаві підсудних. Справа за його обвинуваченням слухається у Вищому антикорупційному суді. До ВАКСу цього тижня відправилася справа і стосовно організаторів корупційної схеми з онлайн-продажу квитків на Бориспільський експрес. Це швидкісний потяг до одноіменного міжнародного аеропорту. Деякі чиновники «Укрзалізниці» та керівники приватних компаній вирішили підзаробити незаконно за рахунок державних коштів. Однак, вчасно втрутившись, НАБУ завадили їхнім планам і зберегли державі 10 мільйонів гривень. Детальніше про цю справу читайте за лінком під цим відео. За два тижні відбудеться голосування за новий склад Ради громадського контролю при НАБУ. Це дорадчий орган, який має реальні важелі впливу на діяльність бюро. 19 кандидатів від 8 громадських об'єднань претендують стати членами РГК в цьому році. Саме ви оберете 15 із них вже 1 червня. Тож знайдіть кілька хвилин часу, ознайомтеся з досьє кандидатів на сайті Національного бюро. Там само ви знайдете і детальну інформацію про повноваження РГК і особливості інтернет-голосування. Наразі це всі новини з антикорупційного фронту. Зустрінемось з вами у наступних відеодайджестах НАБУ. Слава Україні!